всім дня. А ці ваші повітряні? Лисі Каравай запрошує усіх на ярмарок скуштувати наших виробів, наших здобних виробів, булочок, скуштувати наші житні хліба та інші, які вам сподобаються. Представтесь, будь ласка. За виробництвом Буковинський каравай, підприємці Ключука, Москалюк Володимир. Значить, ви будете на площі центральній впродовж 2 днів, 3-4 жовтня, так? Так, на центральній площі впродовж 2 днів, 3-4 жовтня. Запрошуємо всіх. Дякую.